працівниками БНОН було задокументовано діяльність молодика, який продав 20-річному чернівчанину 1 грам амфетаміну за 250 гривень. Це відбувалося неподалік одного з розважальних закладів міста Чернівці. Значить, на теперішній час громадянин цей затриманий, поміщений в ІТТ на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Відкрите кримінальне провадження за статтею 307 частина 2 Кримінального кодексу України. Вилучена речовина, направлена в НДКЦ для проведення експертизи. Ця особа рік назад була засуджена за скоєння аналогічного злочину. Тобто по статті 307 частини 2 до 4,5 років позбавлення волі, та йому надано було іспитовий термін 2 роки на виправлення. Але під час цього іспитового сроку громадянин, не виправившись, не осознав свою вину і знов скоїв даний злочин. Під час особистого обшуку у громадянина були вилучені гроші, які були задіяні для оперативної закупки, та приблизно около 3 грама наркотичної речовини.